Ми виходимо в сад і помічаємо, що навіть вічно зелені мешканці за зиму змарніли, втратили яскравість фарб. Де-не-де простежується пожовтіння хвої, нерівномірний окрас, а де з'явилися білуваті плями. Поки що температури невисокі, почва ще не нагрілась, корневая система плохо ще працює, не доставляє необхідне питання рослинам. Надо им помочь. В компании «Валагра» есть линейка препаратов. Это биостимулятор «Мегафол», это удобрение в хелатной форме «Плантофол», микроэлементы, железо. Чем хороши эти препараты, что они находятся в хелатной форме? Хелатная форма доступна для растений, очень быстро поступает в ткани растений, и мы достаточно быстро увидим результат. Отже, «Мегафол». Це один з найбільш ефективних препаратів для виведення рослин зі стресу позакореневим підживленням. Він сприяє активізації фізіологічних процесів, тим самим прискорюючи зростання і збільшуючи захисні функції рослин. Якщо ми бачимо, що рослина пострадала, допустимо, від погодних умов, неблагоприятних, в цьому випадку применяємо «Мегафол». Тобто «Мегафол» – це набір амінокислот, вони быстренько заходят в ткани растений и восстанавливают тургор в клетках, восстанавливают внешний вид растения и помогают растению усвоить лучше питание. Важливою особливістю препарату є можливість використовувати його в баковій суміші. Якщо уважно придивитися до туї, то побачимо нерівномірне забарвлення. Саме «Мегафол» допоможе нам вирівняти його у поєднанні з комплексним мінеральним добривом «Плантофол». Плантофол 1,5-15-45, второй 20-20-20. Нам нужен с повышенным содержанием азота. Именно в начальный период роста азот дает рост. Плантофол відрізняється підвищеною розчинністю, швидким і повним всмоктуванням. В тандемі з мегафолом, який до того ж виступає транспортним агентом, необхідний азот, фосфор, калій потраплять до рослин ще швидше. Бакову смесь можна готувати отдельно в какой-то посуде и потом заливать в рабочий бачок. Ну, можно и в рабочем бачке. Стосовно туй и сосен було відзначено значне збільшення густоти крони за рахунок пробудження сплячих бруньок. Хвоя придбала блискучий здоровий вигляд. До речі, азот, що входить до складу плантофолу в амідній формі. Він діє як зволожувач і покращує поглинання інших елементів живлення через листя. Бувають ситуації, когда растение страдает от хлороза, то есть наблюдаются хлоротичные пятна на хвое или на листах, то есть такие белесые пятнышки, чаще всего это бывает от недостатка железа. В таких случаях берем ферролин, это железо в хелатной форме, быстро доступно для растения, и довольно быстренько он восстановит окрас. Залізу належить особлива функція – неодмінна участь у біосинтезі хлорофілу. Високоефективний хелат заліза від компанії «Валагра» швидко знімає ознаки дефіциту заліза навіть в найзапущеніших випадках. Фантастичний результат продемонструвало позакореневе живлення ферроліном ділянки газону. Слова тут зайві. Ферролин можна, в принципі, під корінь, але краще все-таки оприскуванням. При фертигації ми намного швидше отримуємо результат. Потому что напрямую поступает питание или элементы в растение. Когда вносим под корень, действие препаратов более долгосрочное, более пролонгированное, но результат мы увидим позже. Підтримувати декоративний сад в дійсно здоровому, привабливому вигляді – непросте завдання. Але при комплексному підході до підживлення результат перевершить очікування. Компанія «Валагра», де наука перебуває на службі у природи.